важко знайти людину, яка не чула про Єгипет. У когось в голові одразу виникають картинки з фільмів, піраміди, якісь там таємні знання, гробниці з пастками та прокляття мумій. А у когось ще простіше – це готель, браслет all-inclusive і їжа з безлімітним алкоголем. Чесно кажучи, я раніше і сам сприймав Єгипет виключно як готельний відпочинок, де з інтерактиву в кращому випадку це покатухи на верблюдах або на квадроциклі. Але сьогодні ми спробуємо розібратися, чим же насправді живе Єгипет, тому вмощуйтесь зручніше та погнали. Це земля – одна з перших на планеті, де люди почали об'єднуватись у великі спільноти, створювати державу і писемність. Тут, вздовж Нілу, зародилася цивілізація, яка дала початок уявленню про суспільство, порядок і владу. Коротше, в планах було, як завжди, взяти тачку та об'їхати всі локації там за 7-10 днів. Але Єгипет в якийсь момент такий... Чуваки, ви що, після маленької Мадейри так сильно повірили в себе? Як виявилось, площа Єгипту понад 1 мільйон квадратних кілометрів. Щоб легше було порівняти, площа України 603 тисячі квадратних кілометрів. Тобто це майже вдвічі більше за Україну. Ну окей, врахуємо ще той факт, що 95% цієї території Єгипту – це пустелі. Але усе життя країни зосереджено вздовж однієї головної артерії – річки Ніл, яка проходить через увесь Єгипет з півдня на північ. І тільки аби проїхати вздовж річки туди і назад на машині, знадобиться більше 30 годин. Та не будемо довго тягнути з географією, де знаходиться Єгипет, а одразу перейдемо до місця, яке для багатьох і є символом цієї країни. Піраміда Гізи – це головний некрополь стародавнього Єгипту, який складається з 3 великих пірамід. Мікерина – найменша з трійки, Хефрена – трохи вища і Хеопса – найбільш відома. Саме вона входить до 7 чудес світу. Взагалі списків чудес світу існує багато, але найвідоміші – це 2. 7 чудес античного світу і 7 нових чудес світу. І от піраміда Хеопса – це єдине чудо світу з античного списку, яке дожило до нашого часу. Наприклад, ось цей просто впав через землетруси. Колись піраміда Хеопса, та що найвища, була 146 метрів. З часом верхівку і частину облицювання втратили, і зараз вона має висоту 138 метрів. Erről beszéltem erről a kutyáról. Nagyon jó kutya. De mi nem ilyen kutyáról beszéltünk? Te milyen kutya? Őrző-védő kutyáról. Őrzővédő. Її збудували приблизно 4,5 тисячі років тому. І понад 3800 років вона залишалася найвищою спорудою у світі, поки люди в середньовіччі не почали зводити готичні собори. Спочатку піраміда була повністю облицьована білим вапняком, який відбивав сонячне світло. І вона виглядала як гігантський сяючий моноліт посеред пустелі. Верхівку, ймовірно, вінчав спеціальний камінь або металевий елемент, який ще більше підсилював цей ефект. Те, що ми бачимо сьогодні, це фактично оголений скелет споруди після 1000 років існування. Всередині пірамід тісні коридори, низькі стелі й прості кам'яні камери. Колись тут були поховальні речі, саркофаги та коштовності фараонів. Але все цінне винесли ще в давнину. Сьогодні там нічого не залишилось. Скажу вам, що в реалі тут дійсно відвал щелепи від масштабів і розуміння, що ось це було побудовано більше ніж 4,5 тисячі років тому, без якихось там кранів, електрики чи вантажів. Поруч з пірамідами лежить ще один не менш важливий символ – Великий Сфінкс. Це гігантська статуя з тілом лева і головою людини. Лев у стародавньому Єгипті символізував силу і захист, а людська голова – розум і владу. Разом це був ідеальний образ фараона – сильний, розумний і божественний. Сфінкс виконував роль охоронця некрополя. Він дивиться на схід у бік сходу сонця і символічно стереже вхід до комплексу пірамід. Є цікава деталь. Більшу частину своєї історії Сфінкс був майже повністю занесений піском. Його неодноразово розкопували, очищали і знову втрачали під пісками пустелі. До речі, існує легенда, що Наполеон під час свого єгипетського походу наказав вистрелити з гармати по Сфінксу і тим самим відбив йому носа. Мовляв, не сподобалось, як той на нього дивиться. Але це все брехня, тому що вже знайшли багато малюнків Сфінкса з відбитим носом ще задовго до Наполеона. А ще ми, як починаючі археологи, на одній зі стін знайшли ось такий напис. Мені здається, хтось цього чиновника не дуже любив.
Сам Єгипет утворився з набору окремих земель вздовж Нілу, які з часом об'єдналися в одну державу. Так з'явився спільний центр влади. Обрали лідера, який мав тримати це все разом. Згодом саме цього лідера й почали називати великим начальником, тобто фараоном. В ті часи все залежало від Нілу. Раз на рік він розливався і залишав на полях шар родючого мулу. Якщо розлив був вчасний і достатній, буде врожай, їжа, гроші і спокій. Якщо ні, починалися голод, бунт і хаос. Тому фараон був не просто людиною при владі. Для єгиптян він уособлював порядок, стабільність, був посередником між богами та землею і тим, хто відповідає за те, щоб Ніл розливався як треба. І от коли такий правитель помирав, для єгиптян це не просто було поховали й забули. Вони вірили, аби фараон продовжував існування після смерті і захищав країну вже з того боку, йому потрібна особлива гробниця і цілий ритуальний комплекс. Тож піраміда – це цілий державний проєкт віри, політики і престижу. Мовляв, дивіться, країна сильна, порядок тримається, фараон вічний. Але тут виникає головне запитання: як їм це все вдалося побудувати в таких масштабах майже 5000 років тому? Одразу відкинемо всю конспірологію. Ніяких інопланетян і чарівного зілля від галів. Піраміди збудували люди. Не магією, а розумом і працею. Важливий момент. Це не були раби в ланцюгах, як показують у кіно. Переважно це були вільні люди. Майстри й робітники, яких наймали або залучали до державних робіт часто сезонно. Їм давали їжу, житло й пайок. Для багатьох це була одночасно і робота, і обов'язок перед державою, і служба фараону та богам. Це був справжній конвеєр. Камінь добували в кар'єрах, тягнули на санях, перевозили Нілом, а далі тисячі людей на майданчику. Майстри, каменярі, інженери, наглядачі, кухарі, лікарі. Працювали змінами, сезонами й роками, як велика будівельна корпорація давнього світу. Ось ці всі блоки, з яких побудована піраміда, важать в середньому 2,5 тонни, але іноді вага доходить до 80. І тут виникає наступне логічне запитання: як вони всі ці брили тягнули на будівельний майданчик? Є експерименти, які показують, що якщо зволожити пісок, тягнути блок вагою 2,5 тонни на санях може приблизно 8 людей. Тобто вся магія була не в чудесах, а в кількості людей, організації та інженерії. Але це все одно вражає, наскільки сильно вони були розвинені у той час. Та вже через кілька століть після завершення будівництва пірамід менш розвинені люди почали їх грабувати. Спочатку заради золота й коштовностей усередині. Пізніше розбирали облицювання, яке роз'їхалось по всьому Каїру для побудови нових храмів. Ну і з часом у держави просто закінчились ресурси на такі гігантські проєкти. Епоха великих пірамід завершилась. Сьогодні піраміди – це вже не про фараонів, а про туризм. Навколо пірамід крутяться тисячі людей, для яких це головне джерело доходу. Гіди, продавці, помічники, катання на верблюдах і конях. І от ти приходиш подивитися на одне з чудес світу і зануритися в цю містику, а тут навколо постійно хтось щось пропонує. Хтось гіда, хтось верблюда, хтось знає кращий ракурс. І з часом стає таке відчуття, що ти тут просто ходячий гаманець, з якого постійно намагається витягнути гроші. Money, money, money. Коротше, ми зайшли в якийсь хаос, і ми вже хвилин 15 йдемо і не можемо просто з нього вийти. До речі, якщо хочете зекономити собі час, гроші і трошечки нервових клітин, ми створили свої авторські PDF-тури. Ми зібрали найцікавіші локації, розставили їх за пріоритетом і додали всю практичну інфу для подорожі, куди реально варто поїхати, що не скіпати, де поїсти та що саме, де орендувати тачку, у котрі краще приїхати та де запаркуватися, аби знайти вічність, на які місця треба заздалегідь брати квитки чи реєструватися, де найкращі споти, аби зустріти захід сонця і багато всього іншого. Коротше, це весь той ресерч, який люди зазвичай тижнями збирають самі, по вкладках, ютубчику та тіктоках. І банально на адекватній оренді авто можна зекономити більше, ніж коштує сам PDF. Тому, якщо не хочете самостійно запалюватись з пошуком всієї цієї інфи, або просто підтримати наш проект, як ось ці прекрасні люди, яким ми дуже вдячні, всі посилання будуть в описі під відео, а ми поїхали далі. Сучасний Єгипет живе в умовах жорсткої авторитарної влади, де держава контролює політику, вулиці і публічний простір, а свобода слова сильно обмежена. Ключові рішення приймаються вузьким колом людей і майже не обговорюються публічно.
Це відгукується навіть у повсякденному житті. У центрі Каїра та інших великих містах зйомка на вулицях часто заборонена чи викликає увагу поліції та військових, а дозволяє знімати переважно тільки туристичні зони. Перед поїздкою я надивився купу відео на Ютубі, як в Каїрі поліцейські в цивільному підходять, просять вимкнути камери та видалити всі кадри. Please, stop, stop. Please, no, no camera. Stop. No mic. No mic, not allowed. Okay. Але, на щастя, до нас ще ніхто не підходив, і сподіваюся, кадри з Каїру у нас все ж таки залишаться. Як ви можете зрозуміти, залишились. Та й насправді зі зйомкою за період нашого перебування ніяких проблем майже не було. Єдине, що як тільки бачили на камерний мікрофон, то одразу збиралися декілька поліцейських, які казали його сховати. Мабуть, боялися, що запишемо усі таємниці фараонів. Бідність в Єгипті не виглядає як крайність. Це радше норма життя для мільйонів сімей. Тісне житло, мінімальні витрати на їжу, відсутність доступу до якісної медицини і освіти. За межами туристичних зон ця бідність дуже відчутна. Цілі райони живуть без стабільності і чіткого майбутнього. Люди хапаються за будь-яку можливість підзаробити, часто неофіційно або на дрібних послугах. Тому туристу сприймається не стільки як гість, скільки як шанс заробити просто зараз. І в якийсь момент ти перестаєш злитися від нав'язливості гідів та помічників, бо розумієш, що для когось це єдиний спосіб вижити. Поки країна показує світу піраміди і курорти, для багатьох місцевих життя – це щоденна боротьба за найпростіші речі. На сьогоднішній день близько 40% населення вважаються бідними або живуть дуже близько до цієї межі. І скажу я вам, що це не статистика з новин, а це те, що ти дійсно бачиш, просто прогулюючись вулицею. Саме через бідність і хронічну нестачу житла тут з'явилося унікальне місце, яке називають містом мертвих. За останні 70-80 років Каїр вибухово виріс. Мільйони людей приїхали сюди з сіл у пошуках роботи, але житла для всіх просто не вистачило. Держава десятиліттями не встигала будувати доступні квартири, тож люди шукали будь-який варіант, де можна було б жити без оренди. А зараз ми приїхали у місто мертвих. І називається воно так не тому, що тут всі вимерли і нічого немає, а тому, що це місто побудовано буквально на кладовищі. Багато гробниць тут це не просто могили, а повноцінні кам'яні споруди з кімнатами, двориками і дахами. Іноді навіть з водою чи електрикою. Для бідних сімей це часто був єдиний реальний вихід. У кожному такому дворику купа могил, і люди будували своє житло просто посеред кладовища. Зовсім випадково ми зустріли там хлопця, який почав проводити нам екскурсію арабською мовою. І його в цілому не хвилювало те, що ми нічого не розуміємо. І тільки по поверненню ми переклали і зрозуміли, що він розповідав, як вони живуть тут з сім'єю. Ми тут живемо і тут народилися. Вже 24 роки – це наше життя, розумієш? Ця місцевість – кладовище. Ми тут працюємо, звідси заробляємо на хліб. Ми раді таким людям, як ви. Ми просимо в Бога, щоб він дав нам добру роботу. В чистому місті, з гідним життям, з хорошим заробітком, гарною їжею, одягом. Ти ж бачиш сам, яке тут місце, занедбане. Ми щодня спимо тут та прокидаємося. Спимо серед мертвих, бо в нас немає іншого дому. Це наш дім, це наше життя. Це все, що в нас є. Я сплю тут і так само й інші. Мій батько і мати теж сплять тут. Вони народилися в цьому місці і живуть тут. Уся наша родина живе тут. Ось таке наше життя. Приносимо ковдри, подушку, так і спимо. Ось тут електрика, світло. Ми миємося тут водою. Іншого немає. Немає ванної кімнати, нічого немає. Просто вода. Ось так і купаємося. З його розповіді зрозуміло, що вони хочуть звичайних благ, нормальної криші над головою, роботи і щоб була змога купити їжі, а не кожен день думати про виживання. Звісно, вся ця розповідь на камеру була також і задля того, аби такі туристи, як ми, потім дали якісь чайові за таку екскурсію. Алілля корот, асфін гедан, вашокран, лікаля, коль хага, алматаха, маана. Формально жити тут заборонено, але влада роками це мовчки терпіла. Просто тому, що переселяти людей було нікуди. Так кладовище поступово перетворилося на житловий район. За різними оцінками, сьогодні тут мешкає від 100 до 500 тисяч людей. Хтось народився тут, а хтось переїхав десятки років тому. Якщо просто йти вулицею, то в цілому і не одразу розумієш, що за кожним цим парканом десятки могил. З вигляду це як звичайний район. Тут є школи, ринки, майстерні, ходить громадський транспорт. Життя йде своїм ходом. Навіть можна зустріти і великі будинки. Деякі з них багатоповерхові. Люди їх побудували з часом, самостійно, просто посеред могил. Провели світло, воду і живуть як у звичайному районі. Так, проникнення в чиєсь житло. Я сподіваюся, Нутелла.
Поряд з містом мертвих є ще один не менш цікавий район. І називається він «Місто сміттярів». Це місце називається так, бо сюди звозять сміття з усього Каїру. Тут немає якогось спеціального заводу з переробки. Тут люди переробляють сміття прямо у себе в будинках. Цей район почав формуватися ще в середині ХХ століття, коли до Каїру масово приїжджали бідні родини з сіл, шукаючи будь-яку роботу. Держава не змогла вибудувати ефективну систему утилізації, і цю функцію фактично взяли на себе місцеві жителі – громада, яку називають Забалін. Більшість сімей тут живуть і працюють поколіннями. Сміття – це не просто відходи, а джерело доходу. Його сортують прямо біля будинків. Пластик, папір, метал, органіка – усе розкладається вручну. Частину переробляють одразу на місці, а частину продають далі. За різними оцінками, саме тут переробляють до 80% усього сміття, яке потрапляє в район. А це набагато більше, ніж у багатьох європейських містах. Ось так люди живуть, поряд лежить сміття і стоїть доволі неприємний запах. Формально район десятиліттями існував напівлегально. Люди будували житло самі, так само, як і в місті мертвих, без планів і дозволів. Просто там, де могли. Влада довгий час або ігнорувала це місце, або згадувала про нього лише тоді, коли ситуація ставала критичною. Багато будинків недобудовані, або можна побачити саморобні добудови в стилі Фаллаута. Це, до речі, як виявилось, водонапірні башти, які нагріваються на сонці і дають теплу воду в будинки. Сьогодні тут живе за різними оцінками від 50 до 70 тисяч людей. Тут все так само, як в місті мертвих. Діти ходять до школи, дорослі працюють, відкриваються маленькі майстерні і цехи. І парадокс у тому, що район, який багато хто вважає найбруднішим у Каїрі, насправді є одним із ключових елементів, що допомагає Каїру взагалі не потонути у власному смітті. Багатьох туристів цей район лякає. Поруч, буквально за кілька хвилин, знаходиться відома церква в печері. І щоб дістатися до неї, багато хто спеціально замовляє таксі, аби швидко проїхати через цю частину міста. Але скажу вам чесно, в місті мертвих, як і в місті сміттярів, люди дуже доброзичливі. Ніхто жодного разу не намагався щось вкрасти. Майже кожен нас зустрічав з посмішкою і казав «велкам». Хтось просив фотку, хтось просто цікавився щиро, звідки ми та як нас звати. Зірка. Не було жодної агресії на те, що ми знімаємо їх та їхній побут, і ніхто не просив за це гроші. Та й загалом по всьому Єгипту, і в Каїрі, і в Луксорі ми не зустріли жодної агресивної чи невдоволеної людини. Навіть поліцейські, які підходили і просили прибрати мікрофон, потім вибачалися по кілька разів. Чесно, я рідко де бачив настільки відкритих і позитивних людей, і це те, що мене вразило найбільше. У порівнянні з Європою цей контраст дуже відчутний і одразу кидається в очі. А також хочеться окремо поговорити про трафік і манеру водіння в Єгипті. Ми брали таксі, бо орендувати машину тут це просто unreal. По-перше, я не побачив жодного нормального прокату. А по-друге, пізніше зрозумів, що турист тут швидко потрапить в аварію. Правила дорожнього руху тут існують де хочеш, але тільки не на дорозі. Шашки між рядами – це норма. Головне посигналити та поблимати дальнім, аби тебе помітили. Інколи здається, що ти реально потрапив у фільм «Таксі». Артур, до речі, в кожній машині намагався пристібнутися. І знаєте, скільки разів це вийшло? Один раз, бо в інших машинах або не було ременя, або він просто для краси. А коли ми їхали в пустелю автобусами, вони мчали 130 км на годину і тримали дистанцію сантиметрів 10-20. І при всьому цьому вони якось їздять. Хаотично, шумно, на межі, але без відчуття паніки, і ніхто з них не нервує за кермом. Та й за весь час цього крейзі руху ми побачили всього 2 аварії. І то просто притерли один одного. А ще одна з добровільно-примусових розваг в Єгипті – це перехід дороги, тому що тут майже немає пішохідних переходів. А навіть якщо є, то не факт, що вас пропустять.
Та тішить хоча б те, що не все в цій подорожі лотерея. До деяких ситуацій можна підготуватись заздалегідь, оформивши туристичне страхування. А зробити це дуже зручно в застосунку сервісу онлайн-страхування Hotline Finance. Тут можна порівнювати страховки від різних страхових компаній, оформлювати та зберігати їх в одному місці. І, звісно, бонус для наших шляхошукачів. Знижка 10% за промокодом Pathfinders не тільки на туристичну страховку, а й на зелену карту для виїзду за кордон та автоцивілку. Самі користуємось і вам радимо. Але зараз давайте відійдемо трохи у бік, де немає цього шуму міста, та й взагалі майже нічого немає. А саме до пустель. Але до пустелі потрібно ще якось дістатися, тому наш план взяти гіда з тачкою 4х4, заїхати глибоко до найгарніших місць, звісно ж зняти захід сонця та зоряне небо і залишитись переночувати прямо в пустелі. Сподіваюся, скорпіони нас не з'їдять. Важливо розуміти, що Сахара не завжди була пустелею. Десятки тисяч років тому клімат тут був зовсім іншим. Йшли дощі, існували озера, росла трава, жили тварини. Люди полювали, випасали худобу і залишали після себе наскельні малюнки. Їх і сьогодні знаходять посеред піску. Це важко повірити, але починаючи з 5000 років до нашої ери і далі вглиб часу, тут реально існувало життя. Ішли дощі, були озера і банально росла трава. А зараз тут дюна розміром з багатоповерхівку. Для Єгипту пустеля – це не просто простір. Це межа, за якою життя швидко закінчується. Вона тисячоліттями захищала країну від ворогів, але водночас ізолювала її. Пустеля робила Єгипет важкодоступним. Перетнути її без підготовки було майже неможливо, тому будь-яке військо втрачало сили ще задовго до початку бою. Це давало країні природну перевагу, час і безпеку, але разом із захистом приходила і відокремленість. Контакти з іншими регіонами були обмеженими, подорожі ризикованими, а будь-який рух через пустелю вимагав знання маршрутів і точок виживання. Сьогодні ж пустеля вже не є непрохідною стіною. Вона все ще небезпечна, але тепер у нас є дороги, GPS і позашляховик. По дорозі до основних локацій ми заїхали в рай для геологів. Це невеликий пагорб, буквально пронизаний кристалами кварцу. Виглядає так, ніби хтось розбив гігантський кристал і розкидав уламки по всьому схилу. По суті, це залишки старої геологічної структури, де породи з кварцом вийшли на поверхню і ерозія відкрила ці кристали назовні. Раніше там було значно більше кристалів, але туристи їх десятиліттями просто розбирали на пам'ять, тому зараз це вже не таке вау, як було 20-30 років тому. Забігаючи наперед, можу сказати, що ця екскурсія була далеко не такою, як ми очікували. Постійно було таке нав'язливе відчуття, що цим гідам потрібно було просто відстрілятися. Але мушу зазначити, що годували нас чудово. І на обід ми заїхали до однієї з багатьох оаз в пустелі. Щоправда, зовсім не такою, як уявляєш, коли думаєш про оази. У кіно це зазвичай зелений острів із пальмами і водою посеред пісків. І такі оази справді існують. Це місця, де підземні води виходять на поверхню і створюють цілий мікросвіт із рослинами, тінню і навіть невеликим землеробством. Але наша виглядала значно прозаїчніше. Кілька пальм, насос і невеликий басейн, куди піднімається вода з глибини. Сьогодні багато таких оаз частково або повністю автоматизовані. Воду не чекають, її просто викачують із підземних водоносних шарів. Саме в таких місцях каравани зупинялися, аби перепочити після довгого переходу через пустелю. Тут вони напоювали тварин, поповнювали запаси води і саме звідси вирушали вже до наступної оази. Коли говорять про пустелю в Єгипті, то зазвичай мають на увазі Сахару. Але країна має ще дві локальні – це Чорна та Біла пустеля. Її ландшафт сформувався через давню вулканічну активність. Колись у цьому регіоні діяли вулкани, які викидали лаву, і їх тут сотні. Лава застигала й перетворювалася на базальт – дуже твердий чорний камінь. З часом вітер і ерозія зруйнували м'якші породи, а базальт залишився на поверхні. Саме він сьогодні вкриває пагорби Чорної пустелі, поглинає світло й тепло і створює відчуття жорсткого, сухого, майже позаземного ландшафту. Ніби поверхня мертвої планети, яка зовсім не схожа на пустелю в нашому уявленні. А Біла пустеля – це повна протилежність Чорній.
одна з найнезвичніших і найнереальніших пустель у світі. В давнину тут було море, частина океану Тетіс. Приблизно якихось там всього 70-100 мільйонів років тому вода відступила, а на поверхні залишилися товсті шари крейди вапняку, сформовані з морських організмів. Далі за справу взявся вітер і піщані бурі, які тисячоліттями повільно точили цей камінь. Так з'явилися природні скульптури – гриби, вежі, арки, силуети тварин і фантастичних істот. Аби дістатися цих пустель в Єгипті, треба взяти спеціальний тур, який оформить вам дозволи до цих пустель, та проїхати більше 1000 кілометрів в обидві сторони. Спочатку трансфером, а потім джипом 4х4. І вже джипом привозять до топових локацій з ночівлею в наметі прямо посеред пустелі. Ну і користуючись моментом, що в пустелях мінімальне світлове забруднення, поки нормальні люди йдуть спати, ми в свою чергу йдемо знімати зоряне небо. І оскільки так склалося, що таймлапси зірок вже в нас як традиція, то давайте разом в коментарях придумаємо найоригінальнішу назву цій рубриці. І зараз, здається, саме час нагадати. Якщо вам подобається те, що ми робимо, підтримайте відео лайком, коментарем і підпискою. Камера, мотор, поїхали. Всім привіт, мене звати Артур, і я саунд-дизайнер. Це нормально прозвучало? Вже 15 років я з музикою, як ото не розлий вода. І ви, мабуть, помітили по тому, наскільки у нас якісний звук. Я просто обожнюю ці всякі вжухи, транзішини, і можу години витрачати, щоб просто записати якийсь один, знаєте, оце ті... Але нещодавно я натрапив на один сайт, який буквально змінив моє життя. Це сайт Epidemic Sound. І чесно, я трохи прифігів, що тепер ось ці всі звуки, вжухи і музику не треба записувати вручну. Я тупо там оформив підписку і зараз просто кайфую. І ви не подумайте, що я вам тут якусь рекламу влаштовую. Це є реклама. А, окей, це реклама, але від щирого серця. Так що всі креатори вам сюди за підпискою. Тут більше ніж 55 тисяч варіантів музики та більше ніж 250 тисяч різних звукових ефектів. Пошук просто ізі, по жанрах, настрою, стилях або взагалі за допомогою асистента, який допоможе вам з пошуком. І що найважливіше, ви одразу позбуваєтесь проблем і переживань, що можуть виникнути через авторські права на музику. Адже музика є повністю вільною від будь-яких обмежень. А саме прикольне, на перші 2 місяці діє знижка 50% за нашим промокодом Pathfinders. Переходьте за посиланням в описі і створюйте круту атмосферу у своїх відосах. Ну що, вийшло? Наче як да. Ну що ж, з пустелями закінчено, зараз збираємо речі, видрушуємо з себе тони стародавнього піску і їдемо в першу столицю Єгипту. Луксор, або ж стара назва Фіви, був головним містом стародавнього Єгипту в період його найбільшої могутності. Якщо піраміди – це символ Єгипту, то Луксор – це місце, де ця цивілізація реально працювала. Саме тут зосереджувалася влада, релігія і управління імперією. Тут жили і правили фараони, ухвалювали рішення, які впливали на всю країну. Луксор не був символом вічності, як піраміди. Він був центром управління для всієї держави.
І найцікавіше, Луксор досі живе. Звичайні будинки стоять буквально між колонами храмів, а дорога до школи може проходити повз споруди, яким понад 4000 років. І в порівнянні до Каїру та Гізи місто набагато чистіше та охайніше. Саме місто поділено навпіл річкою, і у єгиптян в цьому була своя логіка. Східний берег – це такий собі світ живих. Тут стояли храми, палаци, люди собі жили, проводили свята і ритуали. А західний берег – це світ мертвих, і саме там заходить сонце. А для єгиптян це значило одне – кінець земного життя і початок шляху в потойбіще. І там розташована долина царів. Після епохи пірамід єгиптяни зрозуміли просту річ: великі і помітні гробниці не працюють, їх грабують. Тому фараонів почали ховати глибоко під землею. Довгі коридори, складні плани, замасковані входи, стіни вкриті текстами та малюнками про шлях душі після смерті. І саме тут поховані десятки фараонів нового царства, у тому числі Тутанхамон, про якого ви явно чули десь у фільмах. І тут, до речі, є парадокс. Тутанхамон не був великим правителем. Він зійшов на трон дитиною, правив недовго і помер через проблеми зі здоров'ям у 18-19 років. За життя він майже нічого не встиг зробити. Але саме його гробницю не встигли розграбувати. Це одна з небагатьох царська гробниця, знайдена майже повністю недоторканною. Її відкрили лише у 1922 році, що для країни з історією в кілька тисячоліть звучить ніби вчора. І це стало археологічним шоком для всього світу. Тоді людство вперше побачило, як насправді виглядало поховання фараона більше 3000 років тому. Тож виходить, що історію його запам'ятала більше не за велич, а скоріше через біг обставин. А це, до речі, його 10-кілограмова золота маска. Ще один відомий та один з найвізуальніших храмів Єгипту – це храм Хатшепсут, або, як сказав наш водій, та головне тут не архітектура, а людина. Хатшепсут була жінкою-фараоном у світі, де влада взагалі не передбачала такої можливості для жінок. Формально вона була регентом, тобто тимчасовою правителькою, яка керувала країною замість малолітнього спадкоємця. Але замість того, щоб просто чекати, вона почала обережно забирати владу в свої руки. Без бунтів і переворотів, працюючи всередині системи. Вона взяла ключові титули, заручилася підтримкою жреців, і згодом вони ж і оголосили її обраницею бога Амона. А це означало одне – її влада була не особистим рішенням, а волею богів. Щоб виглядати правильно для суспільства, вона носила чоловічий одяг, зображала себе з фальшивою бородою, називала себе сином Амона. Після її смерті наступники намагалися стерти її ім'я з історії, але храм залишився, і сьогодні він нагадує, що навіть у жорсткій системі іноді знаходиться людина, яка вміє її обійти. А це він Хатшепсут, я думаю. На іншому ж березі стоїть Карнакський храм. Найбільший храмовий комплекс стародавнього Єгипту. І важливо розуміти, це не один храм, а ціле кам'яне місто, яке будували і добудовували понад 2000 років. Карнак – це центр релігійної влади стародавнього Єгипту. Тут вирішувалося, хто має підтримку богів, а значить і право керувати країною. Як ви вже могли зрозуміти, саме жерці визначали, чим має фараон божественне право правити. Якщо жерці казали, що боги на твоєму боці, ти законний правитель. Якщо ні, твоя влада під питанням. Тобто формально фараон був головним, але пояснення народу, а значить і легітимність влади, знаходилися в руках жерців. Is your work? Найвідоміше місце Карнака – це гіпостильний зал. 134 гігантські колони, деякі з них вищі за багатоповерховий будинок. Усе вкрито іерогліфами, сценами богів, перемог і ритуалів. Недалеко від Карнака стоїть Луксорський храм.
На відміну від Карнака, він був не для богів, а для людей і державних церемоній. Саме тут проходили великі свята, процесії та коронації фараонів. Луксорський храм виглядає інакше, ніж Карнак. Тут усе компактніше, але від цього не менш велично. Масивні колони, барельєфи на стінах і статуї фараонів зберегли сліди тисячоліть. Коли йдеш між цими руїнами, легко уявити, як колись тут проходили процесії, були жерці та іноді й сам фараон. Під час великих свят дія виходила далеко за межі самого храму. Місто перетворювалося на сцену для величезних процесій. Колись ось ця алея сфінксів з'єднувала два храми, і довжина її сягала близько 3 кілометрів. Тут проводили великі церемонії і жертвоприношення, а фараон виступав як посередник між богами та людьми. Взагалі, до Луксора мало хто доїжджає. Єгипетський туризм у першу чергу зосереджений на курортах Червоного моря – Шарм-ель-Шейху, Хургаді, Марса-Аламі. Саме туди їдуть більшість туристів – близько 80%. Формат простий і зрозумілий. Тепле море, дайвінг, all-inclusive і повний чіл без зайвих рухів. Приблизно половина людей за весь відпочинок взагалі не виходить за межі готелю. А ще десь третина роблять одноденну поїздку до пірамід Гізи і повертаються назад до моря. І це легко зрозуміти. Курортний Єгипет і історичний Єгипет – це два таких різних світи. Великі відстані, інший ритм і зовсім інші враження. Саме тому до Луксора доїжджають одиниці. Це вже радше не екскурсія, а окрема подорож. По суті, це дві різних поїздки. Одна – просто відпочити біля води, а інша – по-справжньому зануритися в одну з найстаріших цивілізацій світу. Катаючись Луксором, ми зустріли дуже приємного таксиста, який погодився трошки розповісти за себе та своє життя тут. Як тебе звати? Ким ти працюєш та чи любиш свою роботу? Мене звати Алі. Ласкаво просимо до мого дому. Після смерті мого батька я працюю водієм таксі. Найбільше, що я люблю, це займатися цією професією, бо це як сімейний бізнес. Кожного дня я прокидаюся о 5 ранку. Ми спускаємося вниз. Іноді я зустрічаю людей на повітряній кулі близько 6-6:30. Скільки років ти вже працюєш у таксі? Я працюю вже 15 років, і мій батько працював теж дуже довго. Він довгий час працював із туристами. Коли він став старшим, приблизно 50-60 років, я допомагав йому. Я бачив, що це важка робота, та іноді возив людей до Долини Царів, а він відпочивав. Як тобі клімат в Єгипті? Погода в Єгипті влітку дуже спекотна. У Луксорі та Асуані температура приблизно від 45 до 50 градусів. Найкраще – це Марса-Алам і все Червоне море для літа. І Олександрія. Олександрія і Червоне море влітку – це добре. Також ми тут бачили багато дощу і навіть сніг, але тільки один раз – 5 років назад. У нас будинок як цей, бетонний, і ми не боїмося. Але люди, у яких погані умови, старі люди мають старі будинки. Вони бояться дощу і бояться снігу, тому що будинок може зламатися. Коли приходить багато дощу, люди бояться цього. Розкажи про життя в Луксорі. Життя змінилося порівняно з тим, як було раніше. Раніше все було дешевше, життя було простішим. Зараз, після революції, життя стало важким. Ціни зросли, стало складно з роботою, зі всім. У всіх сферах стало важче – і з їжею, і з питною водою, і з повсякденним життям. Немає роботи для молоді. Зараз усе дуже відрізняється від минулого, десь на 90%. Раніше було багато роботи, все було доступне за цінами. У часи Мубарака життя було дешевшим, а після революції 25 січня стало значно складніше. Ви не задоволені сучасним керівництвом? Після того, як ми змінили Мубарака, прийшов президент Сісі, і життя змінилося. Ні, ми не задоволені. Багато людей любили Мубарака раніше, але ми не можемо змінити це. Уряд хоче цього президента, тому багато поліції. Вони контролюють усе, і якщо багато людей говорять, що не хочуть цього президента, їх ловлять. У Алі збереглося кілька альбомів із фотографіями його батька, зробленими фотографом, який подорожував Єгиптом. Він охоче показує їх відвідувачам, а сам продовжує справу батька, працюючи на його машині, якій вже 50 років. Також, поки ми їздили, Алі розповідав, що влітку туристів майже немає, через спеку. І основний сезон туристів та його заробітку – це з жовтня по квітень.
Після революції 2011 року та відставки Хосні Мубарака Єгипет пережив період нестабільності. У 2012-му президентом став Мухаммед Мурсі, але вже у 2013-му його усунули військові під керівництвом міністра оборони Ас-Сісі. Після цього він балотувався на виборах 2014 року і офіційно став президентом. Однак вибори проходили без реальної конкуренції. Серйозних опонентів фактично не було, а опозиція перебувала під сильним тиском. Сподіваюся, що Єгипет зможе подолати наслідки політичних потрясінь останніх років і з часом поверне свою стабільність та колишню міць. Та попри це все, є речі, які відкривають Єгипет зовсім з іншого боку. Тож зараз швидкі факти. Єгиптяни були дуже винахідливими. Саме тут з'явився календар на 365 днів, чорнило, папірус, скло, мило, перуки, зубна щітка і навіть мухобійки. Мабуть, мухи в плюс 40 були дуже надокучливими. Єгипет – це не єгипетська назва, це грецьке слово. Самі жителі назвали свою країну Кемет, що в перекладі означає «чорна земля», через свій родючий мул Нілу. Перші шлюбні контракти саме тут. Єгиптяни фіксували майно, обов'язки і навіть умови розлучення. Обручки теж з'явилися тут, як символ вічності. Є згадка, що єгиптяни знали, що цвіль лікує. Вони прикладали запліснявілий хліб до рани. Це, по суті, інтуїтивний прототип пеніциліну. Каїр уже не справляється, тому поряд будують нову адміністративну столицю, щоб перенести уряд та розвантажити мегаполіс. Перша поліція в світі теж тут. Раніше вони охороняли храми, склади зерна і каравани. Тепер охороняють піраміди. Ніл – друга річка в світі за довжиною після Амазонки. І саме про Ніл хочеться поговорити окремо. Ще задовго до пірамід Ніл був єдиною причиною, чому тут взагалі могла з'явитися цивілізація. Раз на рік в горах Східної Африки йшли потужні мусонні дощі. Вода стікала в блакитний Ніл, і за кілька тижнів ця хвиля доходила до Єгипту. Річка виходила з берегів та затоплювала долину, залишаючи після себе шар родючого мулу. Ніл буквально зліпив Єгипет таким, яким ми його знаємо сьогодні. Усі міста, храми, дороги й села витягнулися вузькою смугою вздовж річки. Ніл був не лише джерелом води, а й головною транспортною артерією країни. Саме по цій річці перевозили каміння для будівництва пірамід. Окрім будівництва, Ніл був головним торгівельним шляхом. Фактично, Ніл був давньоєгипетською автострадою, портом і ринком одночасно. І ця роль збереглася й донині. Навіть зараз Ніл годує країну. Поля вздовж річки залишаються основою сільського господарства, а міста й інфраструктура тримаються навколо води. Тому на сьогодні Ніл залишається головним джерелом життя в Єгипті. Але є важливий нюанс. Ніл не зосереджений виключно в цій країні, а проходить повз майже 10 інших країн. І тому Єгипет не може його повністю контролювати. Взагалі Ніл складається з двох великих річок – Білого і Блакитного Нілу. Саме Блакитний Ніл приносить основний об'єм води і бере свій початок у горах іншої країни – Ефіопії, де не так давно побудували велику дамбу. І ось тут починається найцікавіше. Дамба фактично поставила крапку в колоніальних угодах 1929 і 1959 років, за якими Британія гарантувала Єгипту більшу частину води Нілу, а це близько 80%. Ці угоди діяли десятиліттями, але без участі тих країн, у яких ця річка взагалі починається. Для Ефіопії ця дамба не просто інфраструктурний проєкт, це символ розвитку і незалежності. Країна десятиліттями жила з дефіцитом електроенергії, і будівництво найбільшої гідроелектростанції в Африці стало для неї стратегічним кроком. З їхньої точки зору логіка проста. Ніл бере початок на їхній території, і вони вважають, що мають право використовувати цей ресурс для енергії, економіки і власного розвитку. І правильно вважають. Але для Єгипту ситуація виглядає зовсім інакше. Тут майже немає дощів, немає альтернативних джерел води, і будь-які зміни в режимі Нілу одразу б'ють по сільському господарству, питній воді і життю мільйонів людей. Навіть невелике скорочення потоку може серйозно вдарити по країні. Без Нілу в цій пустелі просто немає чим жити. Саме тому переговори між Єгиптом і Ефіопією тривають уже роками, з посередниками, заявами й обіцянками. Але досі немає юридично обов'язкової угоди, яка гарантувала б безпеку води. І тут виникає цікавий парадокс. Спочатку єгиптяни вірили, що за річку відповідають боги. Пізніше, що все в руках фараонів. А на сьогодні ж доля річки значною мірою залежить від рішень взагалі іншої країни.
Але будемо сподіватися, що вони дійдуть до спільного знаменника. Мікроклімат, який створює навколо себе Ніл, дуже важливий для життя, тому що, як ми вже говорили раніше, 95% країни взагалі не придатні для життя. Більшість людей уявляють Єгипет як суцільну спеку. Загалом воно так і є. Влітку в день температура може легко досягати 45-50 градусів. Взимку ж все виглядає значно м'якше. Ми, наприклад, приїхали в лютому, і в день у містах були комфортні плюс 20-24. Але пустеля живе за своїми правилами. Тут пісок і камінь дуже швидко нагріваються вдень і так само швидко віддають тепло вночі. Тому після заходу сонця температура може впасти майже до 50 градусів взимку, а різниця між днем і ніччю іноді може сягати 30 градусів за добу. Клімат напряму впливає на спосіб життя людей. День тут підлаштований під сонце. Робота зранку і ввечері, пауза в найспекотніші години, така собі сієста. Будинки будують так, щоб мінімізувати нагрів. Вулиці вузькі, тінь цінується більше за простір. Ну а дощ у Єгипті – це доволі рідкісне явище. У багатьох регіонах він може не випадати роками. У середньому це кілька міліметрів на рік, а у пустелях майже 0. Тому мою парасольку цей раз ми не брали. На цій веселій ноті, на жаль, наш фільм добігає кінця. Важко уявити, що ця земля колись була серцем однієї з наймогутніших цивілізацій світу. Єгипет – це країна, яка дала світу одну з перших і наймогутніших цивілізацій. Тут, де тисячоліття тому фараони тримали владу над Нілом, де народжувалися ідеї, релігії та мистецтва, сьогодні життя має зовсім інший ритм. Після цієї подорожі хочеться сказати, що перед поїздкою ми навіть не уявляли, наскільки велика історія та культурний вклад Єгипту в суспільство. Але, на жаль, в сучасних реаліях більшість людей сприймають Єгипет виключно як пляжний відпочинок, не усвідомлюючи всієї величі цієї країни. Але це насправді логічно, виходячи з ситуації, яка склалася в цій країні. Влада працює на власне збагачення, а звичайні люди шукають можливість просто вижити. Колись наймогутніша країна світу сьогодні бореться за виживання. Але від цього не стає менш вражаючою. Тому ми вирішили показати вам справжній Єгипет без прикрас зі своїми плюсами та мінусами. І сподіваюся, що нам це вдалося. До зустрічі, very soon. Це були ми І наш Єгипет.